У першій грі чемпіонату з волейболу зустрілися команди Тернополя і Козови. Тернопільські волейболісти у жовтій формі, команда з Козови – у зеленій. М'яч подав Іван Власенко з тернопільської команди. Учасники зіграли дві партії, бо за спрощеними правилами дитячого волейболу грають три партії. Команда Тернополя виграла у Козови 2-0. Виграли команду Козови 2-0. Виграли впевнено за рахунок хорошої подачі. Ну, вся команда гарно зіграла. Краще будуть грати на чемпіонаті України. Тобто ми зробимо збірну області, ну, на базі нашої команди і будемо участвувати в дитячій лізі 2006 року народження. Ну, команда Козове приїхала перший раз, то ну, діти тільки перший раз зіграли, то від них не можна було чекати чогось ну, кращого результату. Андрій Горбатюк з тернопільської команди у волейбол грає 2 роки. Грали ми впевнено, тільки були помилки в прийомі, деколи подачі не подавали, деколи ну, не розуміли один одного. Хтось, може, не зіграв нормально. Тренер козівської команди Теодор Кривокульський прокоментував гру. Дійсно, тернопільська команда – це є команда, провідна команда, яка займає на Україні призові місця і чемпіони України. Наче на майбутнє, я думаю, виграти не може бути, що команда програвала. Діти трошки замандражували, програли. Чекаємо на четверте місце в чемпіонаті області серед дітей 2006 року. Я думаю, ми програли через непідготовку. Цілий рік ремонтували спортзали, і ми ну, не тренувалися, не грали. Учасники чемпіонату області з волейболу грають за коловою системою, повідомив співорганізатор чемпіонату Юрій Чіпак. Сьогодні проходять групові змагання, завтра будуть проходити фінальні змагання. Ну і визначиться переможці, хто там буде, хто займає яке місце. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.